Що для нас незалежність? Народжена в нашій землі. Видобута міцю наших рук. Вона стає вогником в кожній домівці. Боремося за найцінніше. «Нафтогаз України». Зміцнюємо незалежність. Сьогодні, нагадаю, День повітряних сил Збройних сил України. І якщо наші повітряні сили уявити собі в образі, як ми це часто уявляємо, такого міцного чоловіка, то у цього чоловіка є очі. І ці очі – це радіотехнічні війська, скорочено РТВ. Микола Дейнеко з нами на зв'язку, командир радіотехнічного батальйону повітряних сил. Пане Миколо, вітаю, зі святом вас. Доброго дня, щиро вдячний. Так, дякую, що знайшли можливість до нас долучитися, тому що повітряні сили і так не зовсім публічні, в тому сенсі, що вони завжди просять скромно і з міркувань безпеки не викладати свою роботу в інтернет, як це роблять інші види Збройних сил України. Але от радіотехнічні війська, за моїми спостереженнями, найнепублічніші в цьому сенсі. Розкажіть, будь ласка, нашим глядачам, чим ви займаєтеся? Так, радіотехнічні війська являються дуже скритими військами. Чому? Тому що наші радари являються очима для зенітно-ракетних військ, авіації, дають цілевказівки для по виявленню засобів повітряного нападу противника, по засобам повітряного нападу літальним апаратам, а саме літаки, безпілотні літальні апарати, крилаті ракети і так далі. Тобто ви перші люди, які помічають зліт російських літаків, дронів, впуски ракет і фіксують це у себе, після чого ми вже чуємо сигнал повітряної тривоги, правильно? Так, наші радіотехнічні війська являються центром оповіщення по виявленню засобів повітряного нападу. Добре. Вам, очевидно, довелося попрацювати на різних типах апаратів. Я маю на увазі і радянські системи, і тепер модерні західні системи, які в Україні постачають партнери. Чим вони принципово відрізняються, за вашими відчуттями? Так, принципово є різниця, але вона невелика. Чому? Наші військовослужбовці постійно 24/7, цілодобово, на протязі тривалого часу вдосконалюють свої навички, постійно навчаються, постійно діють у складних умовах обстановки, постійно на виїздах. Дуже важливе питання, коли з'являється новий зразок озброєння, його потрібно освоїти, його потрібно налагодити для того, щоб своєчасно видати інформацію про напад повітряного противника для цілевказання авіації та зенітно-ракетним військам. Тобто, я так розумію, що це треба хоча б трошки розбиратися в радіотехніці і бути таким радіолюбителем, аматором для того, щоб служити у вас? Мабуть, аматором не завжди вдасться тут в нас освоїтися, але дуже вміло використовувати зразки озброєння, які зараз в наявності, наші хлопці, наші дівчата дуже вміло їх використовують і застосовують на даний час. Пане Миколо, ви от щойно уточнили наші хлопці і сказали наші дівчата. Дівчат багато служить в радіотехнічних військах? Так, в радіотехнічних військах дівчат на даний час чимала кількість. І вони найгірше, чим хлопці, виконують бойові та спеціальні завдання з охорони повітряного простору. То, зрештою, чому б їм гірше виконувати? Можливо, навіть краще інколи? Так, без проблем. Добре, а я хотів ще поцікавитися, є якісь гасла в радіотехнічних військ? Нас дуже часто називають тихими військами. За нас рідко згадують, але надіюсь, з часом і навіть сьогоднішнього дня про радіотехнічні війська будуть дуже часто говорити, згадувати. Ми являємося очима для авіації, для зенітно-ракетних військ і для всієї України. Образливо, правда, що не часто радіотехнічні війська з'являються і в ефірі, і взагалі якось їх, ну, чесно кажучи, навіть я сприймаю, хоча ніби занурююся в цю тематику, але сприймаю як частину великих повітряних сил. Так, ми являємося частиною повітряних сил і вносимо велику складову в авіації, в повітряних силах, в зенітно-ракетних військах. Ну так, ви не тільки очі, але й вуха, напевно, в цьому сенсі, якщо так образно говорити. Тоді в мене ще одне тільки запитання залишається. А радіо люблять слухати в радіотехнічних військах?
Ні, мабуть, радіо в нас не дуже сильно полюбляють слухати, тому що особовий склад настроєний на те, щоб працювати і максимум виявляти радіолокаційних цілей для своєчасного управління діями авіації та ЗРМ. Я так розумію, що більше хочеться послухати тишу насправді, так? Так, хочеться послухати тишу. Ну, ми її обов'язково після перемоги всі наслухаємося. Дуже вам дякую, пане Миколо, і за те, що знайшли можливість до нас долучитись, і за те, що ви робите. Просто я у вашій особі можу подякувати всім радіотехнічним військам, як невід'ємній частині повітряних сил, день яких ми сьогодні відзначаємо 6 серпня, а взагалі, нагадаю, від 2007 року кожна перша неділя серпня – це День повітряних сил України.